Без зарплати львівські шахтарі. Керівники 4 профспілок оголосили голодування. Вже добу без їжі у коридорі Львівської обласної адміністрації. Страйкувати обіцяють безстроково. Подробиці розповість Христина Гашенко. Львівська обладміністрація, 4 керівників шахтарських профспілок у коридорі біля кабінету виконувача обов'язків голови області. Вони уже добу голодують. Ми вже були в прем'єра, ми зустрічалися з заступником міністра профільного, ми були на профспілковому вічі великому, який був зв'язаний з прийняттям нового трудового кодексу. Так що ми вирішили, що в нас іншого виходу немає, як оголосити голодування. Страйк оголосили керівники профспілок через заборгованість шахтарям у зарплаті. Заборгованість є ще від початку. Осені, за вересень 2 мільйони, жовтень 16 мільйонів, листопад 139 мільйонів і грудень 140 мільйонів. Загальна заборгованість 292 мільйони гривень. Ми маємо приблизно десь 300 мільйонів зароблених коштів. Ми не вимагаємо якісь бюджетні кошти, та як говорять, що шахтарі там використовують кошти з бюджету. Ми хочемо, щоб нам віддали наші зароблені кошти. Вже людей достало до всього. Ми то вже нема такого місяця, що ми десь щось не писали, не їздили, не ходили, не добивалися. Те життя тягнеться руками. Та нарешті наведіть лад. Збалансуйте, скільки вугілля потрібно, не потрібно. Працюйте, дайте на обладнання. Ну, та як? Керівники профспілок уже написали звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Сьогодні вже буде реакція і будуть прийматися всі заходи реагування з метою відновлення порушених прав. Тому що тут і порушено право на життя, працю, на заробітну плату. Тут в сукупності є дуже велике порушення прав людини. Гроші за відвантажене вугілля гірникам заборгували державні та приватні підприємства, пояснюють в адміністрації. Коли шахтарі отримають зароблене, сказати не беруться. Наголошують, начебто одна із компаній. Боржників готова щодня виплачувати від 5 до 10 мільйонів гривень. Утім, керівники львівських шахтарських профспілок із такою відповіддю не згодні. Якщо виплачувати по 10 мільйонів, це буде як мінімум 16 календарних днів. Субота, неділя випадають. Це значить буде 20 робочих днів. Це більше, ніж півмісяця виплата. Бо на той момент наросте вже свіжа. Тож керівники шахтарських профспілок продовжують голодувати. Завтра разом із гірниками планують перекрити міжнародну трасу, що веде до українсько-польського кордону. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер Львів.